Урок шостий – любов до грошей. «Моє срібло й моє золото», – говорить Господь Саваот. Огія 2.8. У всіх наших витратах грошей ми повинні намагатися виконати намір того, хто є альфою й омегою усіх християнських зусиль. Свідоцтво для церкви, том 9, сторінка 49. Розділ 1. Серця розкриті. Питання А. Як наше використання грошей розкриває глибину нашого посвячення Богові? «Бо де скарб твій, там буде й серце твоє» – від Матвія 6.21. Є одна справа, до якої ми повинні надзвичайно серйозно ставитись – це служіння Богу. У цій справі неможливо перестаратися. Якщо ми будемо працювати, дбаючи лише про Божу славу, туман розсіється і наше поняття про правильне і неправильне проясниться. Ми маємо присвятити йому наше майно. Словами нашого серця повинні бути: «Господи, ось кошти, за які ти поклав відповідальність на мене. Що накажеш мені робити з ними?» Ознаки часу, 7 січня 1886 року. Гроші – довірені Богом засоби. Вони не наші, аби витрачати їх на задоволення своєї гордості і честолюбства. Служіння зцілення, сторінка 287. Питання Б. Як посвячення Давида Богові є натхненням, а також докором для багатьох із нас? І ще, через моє замилування до дому Бога мого, є в мене скарб власного золота та срібла, і його я віддав для дому свого Бога понад усе, що я наготував для святого храму. 3000 талантів золота, офірського золота, і 7000 очищеного срібла на покриття стін тих домів, на кожну золоту річ та на кожну срібну, і на всяку працю рукою майстрів. І хто ще жертвує, щоб сьогодні наповнити свою руку пожертвою для Господа? Чи жива вдячність у нашому серці? Чи не буде осоромлений хрест Христів життям, повним егоїзму та своєкорисливості? Ми користуємося плодами цієї нескінченної самовідданості, і все ж, коли необхідно активно працювати, коли виникає потреба в грошах для підтримки роботи викупителя в справі спасіння душ, ми ухиляємося від свого обов'язку і шукаємо собі виправдання. Поради щодо управління ресурсами, сторінка 21. Розділ 2. Знати про план ворога. Питання А. Як ми застережені щодо зловісної змови проти тих, хто вшановує суботу? Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися ж, він із робітниками по динарію за день послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку. Та й каже до них: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам». Вони ж відійшли. І вийшов він знов о годині десь шостій й дев'ятій, і те саме зробив. А вийшовши коло години одинадцятої, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день безробітні?» Вони кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас». Відказує їм: «Ідіть і ви, виноградник». Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: «Поклич робітників і дай їм заплату, почавши з останніх до перших». І прийшли ті, що з години одинадцятої, і взяли по динарію. Від Матвія, 20 розділ, з 1 по 9 вірші. Робітники, котрі прийшли у виноградник об 11 годині, були вдячні за можливість працювати. Їхні серця були сповнені вдячністю до господаря, котрий прийняв їх, а коли наприкінці дня він заплатив їм за повний робочий день, вони були вражені. Вони знали, що не заробили такої платні. І милосердя, що променіло від обличчя цього пана, сповнило їх радістю. Вони ніколи не забудуть його доброту та щедру винагороду. Подібна історія відбувається з грішником, котрий, усвідомлюючи власну негідність, приходить до господнього виноградника об 11 годині. Час його служіння видається таким коротким. Він відчуває, що не заслуговує винагороди, проте сповнений радістю, що Бог узагалі прийняв його. Він працює з покірним, довірливим духом, вдячний за перевагу бути співпрацівником Христа. Бог з радістю вшановує такий дух. Господь бажає, щоб ми поклалися на нього, не питаючи про розміри нашої винагороди. Якщо Христос перебуває в душі, думка про винагороду не головна. Не це мотивує наше служіння. Хоч, звичайно, ми маємо поважати майбутню нагороду, Бог бажає, щоб ми цінували обіцяні ним благословення.
Однак він не хоче, щоб ми прагнули виняткової винагороди і чекали відповідної компенсації за кожний виконаний обов'язок. Нам слід прагнути не стільки осягнути нагороду, скільки чинити правду, незалежно від одержаної за це платні. Головним мотивом усіх наших дій повинна бути любов до Бога та ближніх. Наочні уроки Христа з 397 по 399 сторінку. Питання Б. Чому ми особливо застережені проти жадібності? І промовив до них: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». Від Луки 12:15. Егоїзм і жадібність, що причаїлися в людському серці, найпотужніші пристрасті, і наслідки цієї боротьби цілком очевидні. Якщо людина щоденно не вживає тіло Христа і не п'є його кров, божественне в ній буде переможене сатанинським. Егоїзм і жадібність позбавлять її перемоги. Людина з самовпевненим, незалежним духом ніколи не увійде до Царства Божого. Тільки ті, хто співпрацюють з Христом у Його самозреченні та жертві, будуть учасниками Його слави. Вибрані вісті, книга 2, сторінка 216. Розділ 3. Серйозне питання. Питання А. Як любов до грошей шкодить нашому духовному життю? І як це можна виправити? А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та сітку та в чисельні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбились від віри й поклали на себе великі страждання. 1 до Тимофія, 6 розділ, 9-10 вірші. Христос запропонував себе як безмежну жертву. Уже одне це завдає удару по жадібності і звеличує жертовність. Постійне самозречення і жертовність – найкращі Божі ліки від гріха себелюбства та жадібності, котрі роз'їдають душу. Бог передбачив план систематичної жертовності, щоб підтримати свою справу і полегшити потреби стражденних та нужденних. Він постановив, щоб жертовність стала звичкою, протистояла небезпечному і підступному гріхові скнарості. Постійне жертвування завдає нищівного удару по жадібності. Систематична жертовність передбачена в Божому плані, щоб виривати скарб із рук жадібної людини в ту саму мить, коли він до нього приходить, і присвячувати його Господу, котрому він належить за правом. Свідоцтва для церкви, том 3, сторінка 548. Самопожертва є основним принципом учення Христа. Найчастіше вона представляється і пропонується авторитетним тоном. Усе це тому, що Бог не бачить іншого шляху спасіння людей, як тільки покінчити з їхнім егоїзмом, котрий, якщо залишити його недоторканним, приведе до деградації та загибелі всієї людської істоти. Свідоцтва для церкви, том 9, сторінка 49. Сріблюбство та дружба зі світом. Ось що роз'їдає духовність Божого народу. Свідоцтва для церкви, том 2, сторінка 657. Питання Б. На чому, за бажанням Бога, ми маємо зосередити свою увагу та чому? Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по правиці Божій. До Колосян 3:1. Егоїзм – це гріх, який руйнує душу. Під цією загальною назвою згадується гріх зажерливості, який є ідолослужінням. Усе належить Богові. Наше матеріальне благополуччя є наслідком Божого милосердя. Бог – великий і щедрий давач усіх благ. Якщо Він вимагає віддати Йому якусь частину тих щедрих дарів, якими Він забезпечує нас, то робить Він це не з метою збагачення, бо Йому нічого не потрібно з наших рук, а для того, щоб у нас з'явилася можливість проявити самозречення, любов і співчуття до наших ближніх, і щоб ми завдяки цьому піднялися до високого духовного рівня. У кожному поколінні, починаючи з часів Адама і до наших днів, Бог пред'являв права на власність людини, кажучи: «Я – законний господар Всесвіту, тому присвячуйте мені початки ваших плодів, приносьте данину вірності, віддавайте мені моє, тим самим визнаючи мою верховну владу, і ви зможете бути вільними та насолоджуватися моїми благами, і мої благословення будуть з вами». Свідоцтво для церкви, том 4, сторінки 476-477. Розділ 4. Заповіт через жертву. Питання А.
з огляду на стислість часу, відведеного нам, що має врахувати кожна людина, керуючи своїми фінансами. «Моє срібло і моє золото», – говорить Господь Саваоф. Огія 2.8. Для багатьох людей володіння багатством виявилося пасткою. У своєму бажанні слідувати моді світу вони втратили свою ревність до істини і перебувають у небезпеці втратити вічне життя. Цей день з Богом, сторінка 349. Дехто закриває свої вуха на заклики щедро жертвувати кошти для закордонних місій та відправлення туди нових місіонерів, а також на видавництво книг і брошур, щоб вони розлетілися по всьому світу, подібно до осіннього листя. Такі люди виправдовують свою жадібність тим, що вже розпорядилися щодо щедрого заповіту на Боже діло. Вони врахували інтереси Божої справи у своєму заповіті, тому вважають себе спроможними потурати свої жадібності, обкрадати Бога десятинами та приношеннями. Але ці люди заповідують Богові лише незначну частину того, що він позичив їм, більшу частину залишаючи родичам, які не цікавляться істиною. Свідоцтво для церкви, том 4, сторінки 479-480. Заповідь про спадок є лише жалюгідною заміною щедрості, яку треба проявляти за життя. Божі слуги зобов'язані щодня прагнути доброї праці, добровільних приношень Богу. Вони не мають права допускати, аби сума, котра віддається Господу, була хоч на йоту меншою за ту, яка призначається для особистого користування. Щодня, чинячи саме так, вони не втратять з уваги людей, котрі знаходяться безпосередньо у сфері їхнього впливу. Найкращим другом Божих слуг є Ісус. Він не відокремив від них своє життя, але заради них збіднів, щоб вони збагатилися його убожством. Христос заслуговує на те, щоб йому були віддані і серця, і майно, і все те, чим люди володіють і чим вони є. Однак багато так званих християн байдуже ставляться до закликів Ісуса і ображають його, тільки перед смертю приносячи в його скарбницю жалюгідні копійки. Поради щодо управління ресурсами, сторінки 326-327. Питання Б. Яке особливе застереження щодо управління ресурсами Христос адресує батькам? Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Від Матвія 10.37. Віруючі батьки часто передають своє майно невіруючим дітям, позбавляючи себе таким чином можливості віддавати Богу Боже. Вчиняючи так, вони знімають з себе відповідальність, яку Бог поклав на них, і віддають у руки ворога Богом довірені їм кошти, замість того, щоб повертати їх йому, вкладаючи в його справу, коли він вимагатиме цього від них. У Божі плани не входить і те, щоб батьки, які здатні керувати своїми справами, віддавали управління власністю дітям, навіть якщо ті є віруючими. Свідоцтво для церкви, том 1, сторінки 528-529. Розділ 5. Найбезпечніший депозитний сейф. Питання А. Яке втішне запевнення Христос дає всім тим, хто укладе заповідь з ним через жертву? І про одяг чого ви клопочитесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони. Не працюють, ані прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож, не журіться, кажучи, що будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погане шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Від Матвія, 6 розділ, з 28 по 33 вірші. Відчиніть ваші серця, щоб прийняти Боже Царство. Нехай служіння інтересам цього Царства стане найвищою метою вашого життя. Хоч це є духовне царство, не лякайтеся, що ваші тілесні потреби будуть залишені без уваги. Коли ви віддаєте себе на служіння Богові, той, котрий має владу на небі і на землі, задовольнить усі ваші потреби. Живучи на землі, відкриваючи людям славу Божу та підпорядковуючи все волі Отця, Ісус звеличив життя у всіх його дрібницях. Він запевняє нас у тому, що все необхідне нам у житті додасться, якщо будемо наслідувати його приклад.
бідність або багатство, хвороба або здоров'я, простота або мудрість – усе передбачене в обітниці Його благодаті. Блаженства промовлені на горі, сторінка 99. Кожен акт безкорисливості заради блага інших зміцнить дух милосердя в серці того, хто дає, ще тісніше поєднавши його з викупителем світу. Поради щодо управління ресурсами, сторінка 20. Питання Б. Який найбільш ефективний спосіб зберегти наші багатства? Шануй Господа із маєтку свого і спочатку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Приповісті, 3 розділ, 9-10 вірші. Чи хотіли б ви, щоб ваше багатство збереглося і примножилося? Віддайте його в надійні руки, на яких залишилися сліди від цвяхів після розп'яття. Якщо використовуватимете його лише для себе, воно прокладе шлях до вічної загибелі. Віддайте його Богові, і з того часу воно матиме на собі його печатку. Воно буде попечатане його постійністю та незмінністю. Поради щодо управління ресурсами, сторінка 49. Ми повинні інвестувати кошти в інтереси неба і завжди співпрацювати з небесами, відкладаючи наші скарби в Небесний банк. Ознаки часу 4 квітня 1895 року. Запитання для повторення. Питання перше. Чому гроші можуть бути талантом, який багато чого розкриває про наше серце? Питання друге. Опишіть одну стратегію, яку сатана задумує проти тих, хто дотримується суботи. Питання третє. Яке благословення ми отримуємо, подолавши любов до грошей? Питання четверте. Що ми повинні взяти до уваги з наближенням кінця часу? Питання п'яте. Яка обітниця дана тим, хто збирає собі скарби на небі? Нехай Господь щиро благословить кожного, хто переживає за його справу і хто жертвує своїм часом та грошима заради просування Божої справи вперед. Всім мира Божого!